Цю мелодію пізнають мільйони українців. Вона стала вірусною у тіктоці. Саме з неї починається кожна година мовлення, і саме ці мотиви протягом десятиліть є незмінним символом українського радіо. Походження позивних має свою унікальну історію. Вперше вони пролунали в часи Другої світової війни на радіо, яке виходило в ефір з потяга. Що це була за радіостанція і чому вона опинилася у залізничних вагонах? Та як сталося, що вибрані у далекому 1943 році позивні увійшли в історію українського радіомовлення і лунають в ефірі донині? «Життя в ефірі» – проєкт «Досторіччя українського радіо». Після початку німецько-радянської війни українське радіо працювало з Києва аж до окупації міста. Радіостанцію встигли евакуювати. Спершу до Харкова, а потім вглиб території СРСР – до Сталінграда, згодом до Саратова. На час евакуації радіо мало назву імені Тараса Шевченка. Це була основна українська радіостанція під час війни. Слухачі дізнавалися про події на фронті, рішення влади, слухали повідомлення від військових кореспондентів, а також новини з-за кордону. Були на той час і інші канали українського радіо. Радіо «Партизанка» працювало для місцевого підпілля. А «Радянська Україна» – це радіостанція, орієнтована здебільшого на українську діаспору. Крім того, під час війни розгорнулося польове радіо, і тоді з'явилася редакція Південно-Західного фронту. Вона працювала буквально з бліндажів. Така ж редакція була і на Донському фронті. Донський фронт мав власну радіостанцію, змонтовану у залізничному вагоні. У певний момент вона виявилася безхазяйною. Українське керівництво про це дізналося і звернулося до військового командування, щоб передати обладнання у розпорядження українського радіо. Рішення ухвалили на початку 43-го року. Так почалася історія радіостанції «Дніпро», яка працювала з потяга і їздила фронтом. 2 травня на її хвилях пролунала перша передача. Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо. Що це був за поїзд? Він складався десь з десятка вагонів, радіостанція, вагони технічного забезпечення, редакційні приміщення, житлові приміщення, медпункт, їдальні і таке інше. І спочатку він стояв в місті Камишин, а потім переїхав в місто Калач в Росії. Ну і він мав просуватися за фронтом цей поїзд, щоб забезпечувати радіопередачами воїнів Червоної армії, населення, яке ще залишається в евакуації і визволене населення. І от ця передача вперше вийшла в ефір 2 травня 1943 року. Вона працювала на частоті 415,5 метрів на середніх хвилях. Після Сталінградської битви хід війни докорінно змінився. Німецькі війська почали відступати. Радіостанція «Дніпро» разом з бійцями радянської армії пересувалася фронтом вглиб України. З кінця серпня 43-го року потяг базувався неподалік міста Куп'янськ і радіо мовило з території Харківської області. А вже з вересня того ж року – зі звільненого Харкова. У колективі «Радіо Дніпро» працювали фахівці колишніх радіостанцій Південно-Західної Донського фронту. Серед творчого персоналу були переважно українські письменники і журналісти. Радіопотяг мав адміністративно-технічний відділ, а також відділ інформації, армійських передач, художньо-літературного мовлення, випуску та інші. На Дніпрі були і нестандартні, як для мовника, посади. Зокрема, там працювали сторожі вагонів. Також у ті часи була посада відповідального за продуктові і хлібні картки. Саме вони, а не зарплата, мали найбільшу цінність. У роки Другої світової уряд СРСР вдався до емісії валюти, оскільки потрібно було покривати витрати на війну. Це спричиняло інфляцію, тож ціни постійно зростали, а гроші знецінювалися. Відомо, що диктор на радіо «Дніпро» отримував 650 рублів, редактор – 600, а сторож – 200. Це були мізерні гроші. До прикладу, кілограм сала на той час міг коштувати 500 рублів. Анатолій Збанацький – історик, завідувач науково-експозиційного відділу Музею історії Києва.
Мізерні, звісно, гроші, але ж люди не жили на ці гроші. Там окремо, щоб вижити, якісь талони на харчування. А це начебто ці 200 на щось таке додаткове. Це ж талони харчування, це щось мізерне, там, аби не вмерти. Розумієте? Особливо тільки в звільненому Києві, ну, це давало можливість існувати. І, можливо, там ще якісь невеликі гроші на, ну, скажімо, на цигарети. Тим, хто працював, то влада мусила дбати, інакше неможливо було вижити. В ефірі радіостанції «Дніпро» звучали твори українських митців. Оповідання Олександра Довженка, вірші Андрія Малишка, Максима Рильського, Павла Тичини, Миколи Бажана. Також артисти виконували для слухачів українські мелодії. Що цікаво, серед програми були окремі випуски фронтових пісень, а також окремі концерти саме української музики. Тоді тривав черговий період українізації. Радянська влада під час війни боролася за лояльність українців і надавала більше можливостей для поширення української мови і культури, ніж раніше. Результати такої політики відчувалися не лише в ефірі, але й в житті. Почали загравати, давати можливість. Навіть мені в руки попалася газета україномовна, і там стаття про оцих червоноармійців, а там же армія, там же екстртериторіальний принцип формування, там були ж не тільки українці, а навпаки з усіх усюд. І навіть у підрозділах Червоної армії люди, які, ну, не етнічні українці, мабуть, не жителі України, мали володіти українською мовою. І там ця стаття каже, от такий-то російська фамілія, йому не вдається, там багато із лексики української, там і треба працювати. Мене це сильно здивувало, тому що, ну, зрозуміло, там мешканці республіки, українці етнічні, то мають знати і можуть знати. А людина, яка приїхала там з іншої, і це ж, можливо, не надовго, на час служби у війську, то, можливо, в такому випадку це й не потрібно. Але таке було. І це відбувалося декілька років. Українізація, це запроваджувалася широко українська мова. Перед запуском радіостанції «Дніпро» колектив розмірковував, яка ж музика може презентувати цього мовника. Потрібні були позивні, яскрава, красива мелодія, за першими нотами якої слухачі би пізнавали своє улюблене радіо. Саме тоді з'явилася ідея, яка стала доленосною і згодом увійшла до історії українського радіо. Один із працівників Дніпра запропонував обрати для позивних мелодію пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» композитора Данила Крижанівського на вірші Тараса Шевченка. Ідею ухвалили. Музику обрали, і вже скоро вона пролунала в ефірі. Ефект від цього рішення виявився колосальним. Мелодія згодом стала позивними всіх українських радіостанцій. Ба більше, це незмінні позивні, за якими слухачі пізнають українське радіо вже понад 80 років. Автор ідеї навряд чи здогадувався, що мелодія увійде в історію українського радіомовлення. Музику «Реве та стогне Дніпр широкий» перетворити на позивні запропонував редактор музичних передач радіостанції «Дніпро» Семен Кушніренко. Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо. Семен Кушніренко, працівник радіостанції «Дніпро». На фотографії серед колективу він стоїть такий симпатичний молодий чоловік в білій світлій гімнастерці. І от 2 травня вперше прозвучали позивні «Реве та стогне Дніпр широкий». Ну, рішення це було блискуче. Я думаю, що воно могло з'явитися тільки в той час, коли треба було шукати оці от струни патріотичні в серцях людей, бо це ж не просто пісня «Реве та стогне Дніпр», це особлива пісня, це своєрідний такий код національної ідентифікації буде. Тобто, ця пісня сприймається як український гімн. Вона на підсвідомості дає можливість зрозуміти, що це за радіостанція, яка його програмна політика, які вона цінності духовні несе. Я думаю, скільки буде українське радіо, стільки будуть і в ці позивні «Реве та стогне Дніпр широкий». Після закінчення Другої світової війни Семен Кушніренко був головою Полтавського обласного радіокомітету. Колеги згадують його як ділову, принципову і вимогливу людину. Та водночас приязну і турботливу, з тонким почуттям гумору. Кушніренко вмів знайти підхід до кожного працівника.
Віра Чазова, журналістка Полтавського радіо з 1954 до 2000 року. Я говорила: Семен Якович, ви мені батька замінили. І це не тільки я, а всі наші редактори, всі наші працівники. Він так ставився до людей. Семен Якович запросив мене ще. У мене була освіта 10 класів, коли я прийшла працювати диктором. Я писала невеличкі заміточки в «Останні вісті». І Семен Якович сказав: мені подобається твій стиль, іди вчись. Ти редактором будеш, іди вчись. Я пішла в педінститут. І на третьому курсі була, і він запропонував, викликав мене і каже: редактором будеш, давай бери культуру, ти до культури близька, давай бери культуру. Потім він викликає, каже: Віра, ти знаєш, фізкультура – це теж культура. Кажу: та ні, ну це ж спорт. Нічого, ну це теж фізкультура. Давай бери «Спортивну Полтавщину» журнал. І у нас став на Полтавському радіо «Спортивна Полтавщина» журнал виходив. Автора слів «Реве та стогне Дніпр широкий» знають всі. Тарас Шевченко. А от про автора музики, українського композитора Данила Крижанівського, варто розповісти докладніше. Він народився 1856 року на Херсонщині. Крижанівський був вчителем молодших класів, а також наставником чоловічої гімназії у Болграді, що на Одещині. При гімназії він створив хор хлопчиків, який виступав на місцевих концертах та урочистостях. Все життя, паралельно з викладанням, Крижанівський писав музику. Здебільшого хорову. «Реве та стогне Дніпр широкий», мабуть, найвідоміший твір композитора. Цю мелодію він присвятив ще одному відомому українцю – драматургу, театральному режисеру і актору Марку Кропивницькому. Анатолій Табаченко – дослідник історії Українського радіо. На нотах він написав присвято Маркові Кропивницькому. І коли Кропивницький своїм театром приїхав на гастролю в Одесу, він йому представив ці ноти, Кропивницький зіграв на фортепіано, йому не сподобалось, він сказав, що шедевр, обнялися. І після вистави стали виконувати цю пісню, і зал так само підвівся і слухав стоячи, і співав разом з хором. Данило Крижанівський прожив лише 37 років і помер від туберкульозу. Це був 1894 рік. Життя в ефірі. Зараз позивні Українського радіо мають сучасне аранжування з використанням багатьох інструментів. А на початку виконувалися лише на акустичній бандурі. З 80-х років вони звучали у виконанні Андрія Бобиря, ще однієї легенди Українського радіо. Андрій Бобир – музикант, бандурист, який працював художнім керівником і головним диригентом Оркестру народних інструментів Українського радіо. Він мав десятки записів. Але зізнавався, що саме цей, невеличкий, був для нього найдорожчим. Андрій Бобир воював під час Другої світової війни і мав особливу історію, пов'язану зі своїм улюбленим інструментом – бандурою. Тоді ще молодому журналісту Анатолію Табаченку якось довелося брати інтерв'ю у маестро. Я поїхав в будинок звукозапису, якраз у нього була репетиція, десь годинки-півтори посидів в залі, дочекався репетиції, підійшов до нього, розповів, що треба, і він з задоволенням мені розповів і каже: в 41-му році закінчую Київську консерваторію по класу бандури, але не встигаю одержати диплом, бо замість диплома пов'язка на фронт. І потрапляю служити в авіацію, льотчик, винищувач. Воював на американському літаку «Аерокобра». Це один із найпоширеніших літаків-винищувачів Другої світової війни, який Радянський Союз одержував по ленд-лізу із Сполучених Штатів Америки. Але ж, каже, без бандури, ну я ніяк не можу, я ж затятий бандурист. Якимось чином там щось зліпив, якусь там із підручних інструментів бандуру. Каже, з хлопцями на передовій співали «Реве та стогника». Але що мене найбільше вразило, що він, каже, бандуру перевозив у порожнині крила свого літака. Я собі уявив всю ситуацію, як під час повітряного бою поруч з пілотом могла бути як оберіг, бандура, яка рятувала і таки врятувала його від смерті. Слава Богу, що повернувся додому живий і здоровий, мабуть, один з десятка пілотів, якими судилося повертатися додому.
Реве та стогне Дніпр широкий – мелодія, яка найчастіше звучить в українському радіоефірі. Адже позивні виконуються перед початком кожної нової години, тобто 24 рази на добу. Їхнє аранжування кілька разів осучаснювалося, але сам мотив залишається незмінним вже понад 80 років. 5:57 ранку, початок мовлення по проводовій мережі, і ось за 3 хвилини до 6:00 лунає на бандурі, реве та стогне Дніпр широкий, потім диктор каже, говорить Київ, в ефірі Українське радіо і звучить гімн України. Це як символ нового дня. Починається новий день в Україні. Я навіть в кіно бачив не раз, коли треба показати ранковий Київ. Оцей прийом використовували. Показують з високої точки панораму Києва, сонце встає, туман. І обов'язково на фоні цих позивних на акустичній бандурі реве та стогне Дніпр широкий. Радіостанція «Дніпро», яка їздила фронтом і де вперше пролунали легендарні позивні, мовила майже до кінця війни. Потяг неодноразово піддавався бомбардуванням і нальотам німецької авіації. Після звільнення Києва від нацистів у листопаді 43-го року радіостанція переїхала до столиці. Тут вона отримала постійне місце розташування і перетворилася з пересувної на стаціонарну. На початку 44-го року з Саратова до Києва повертається і поновлює свою діяльність Український радіокомітет. У столиці колектив неодноразово змінював місце розташування. В кінці січня 44-го року до Києва з евакуації повертається група працівників Українського радіо, які працювали на радіостанції імені Тараса Шевченка. Будинок ветерани радіо згадують, що будинок містився на розі бульвара Шевченка і Володимирський. Там було десь якесь невеличке приміщення, але там працювати було дуже погано, бо ходив трамвай і заважав роботі, і тому потім переїхали в будинок на Десятинній 8. І там радіо містилося до того часу, поки воно не переїхало на Хрещатик 26, коли вже був спорожений будинок, в якому воно сьогодні працює. Крім згаданих уже 4 радіостанцій, українською мовою працювала ще одна, яку створила Українська повстанська армія. Вона називалася «Вільна Україна» і мовила з Львівщини. Радіостанція також мала кодову назву – «Афродита». УПА вирішили створити власне радіо 1942 року. У такий спосіб повстанці хотіли розповідати світові про національно-визвольну боротьбу в Україні. Через те, що на оунівців постійно полювали, радіостанція кілька разів з'являлася в ефірі, потім зникала і знову відроджувалася. Олександр Кучерук – завідувач відділу Національного музею історії України. Я от питав, хто займається, значить, УПА, каже, а чи Афродита? Каже, а щоб ніхто не зрозумів, то коли в тексті от пишеться, в листуванні, в обміну якихось інформації в УН і в УПА, багато використовується кодових слів. Хто там може знати, хто такі мишуги? Ну, мишуги – це долари. Чому? Тому що був такий Левко Мишуга, який в Америці збирав допомогу грошима, от вони так називалися. Ну, і таких слів було багато. І коли ти береш якогось повідомлення листа, нібито на перший погляд, мало значущого, а виявляється, що там все закодовано, і людина, яка знає, що ці слова значать, отримує інформацію ту, яку йому треба було отримати. Так само і коли говорили про Афродіту. Одним із працівників підпільної повстанської радіостанції був бельгійський інженер, уродженець міста Брюге Альберт Газенбрукс. Під час Другої світової війни він опинився у німецькому полоні. Німці вивезли інженера на примусові роботи на Волинь, де під час війни працювали філії деяких німецьких компаній. Газенбрукс втік із полону, і в січні 43-го року біля міста Дубно Рівненської області натрапив на вояків УПА. Дізнавшись про те, що втікач-бельгієць знає декілька європейських мов, командування УПА вирішило використати його для роботи на підпільній радіостанції. Невдовзі іноземець отримав псевдозахідний, і, незважаючи на те, що за фахом був інженером, став працювати також і диктором. Передачі на радіо «Афродита» розпочиналися зі слів «Ви чуєте голос вільної і незалежної України». Фраза повторювалася кількома мовами. Війська НКВС виявили Криївку, звідки мовила радіостанція «Афродита». Її закидали гранатами прямо під час ефіру. Частина працівників радіостанції загинула, а важко пораненого Альберта Газенбрукса схопили і почали допитувати. Після численних побоїв його без суду і слідства вивезли до виправного табору у Воркуті.
згодом повернули до Дрогобича, де судили разом з багатьма іншими повстанцями. Після цього бельгієць потрапив до Сибіру. Звільнити з радянських таборів його вдалося лише 1953 року, після смерті Сталіна і за активного втручання міжнародної спільноти. Про історію бельгійського диктора писала навіть газета «New York Times». У роки Другої світової війни українські радіостанції не залишали своїх слухачів. Саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму і нацизму. Тож радіо першим інформувало українців про доленосні події тих часів. І попри все, залишалося українським. Над програмою працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко. Життя в ефірі. Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.